А от про збитки, завдані екології війною, далі поговоримо з Олексієм Василюком, головою управління громадської організації «Українська природоохоронна група». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго вечора, чи мене чутно? Так, вас чутно дуже добре. Вітаю. Пане Олексію, загальні збитки довкіллю внаслідок російської агресії сьогодні складають понад 2 трильйони гривень або 55 мільярдів євро. Це останні цифри, озвучені прем'єром, і зрозуміло, що левова частка цієї суми – це збитки внаслідок підриву Каховської ГЕС. А про які ще збитки йдеться, ну і наскільки ця цифра може вирости в подальшому? Насправді, я дуже скептично ставлюсь до грошової оцінки збитків. Тобто збитки, як втрати довкілля, це легко обґрунтувати. І для цього не треба мати велику кваліфікацію. Зрозуміло, що є згорівші ліси, є вибухи боєприпасів, а це найбільш поширене порушення, тому що коли вибухає будь-який боєприпас, умовно кажучи, кожен снаряд, кожна ракета – це хімічна начинка в металевій оболонці. Коли спрацьовує будь-який снаряд, незалежно від його військового ефекту, 100% його хімічного вмісту опиняється в навколишньому середовищі і забруднює його, ніяк не можна чистити ґрунти, там воду, наприклад, повітря від цих забруднників. І їх таких актів такого забруднення рівно стільки вибухів боєприпасів, тобто це десятки тисяч щодня. І це дуже великі збитки цих боєприпасів, використано вже більше в цій війні, ніж було використано за всі 10 років В'єтнамської війни, наприклад. Також є окремі випадки, знову ж таки, деякі боєприпаси руйнують склади різних хімічних речовин, добрив, газопроводи, нафтобази і так далі. І забруднення довкілля зростає. Крім того, є дійсно окремі випадки, такі як Каховська, теракт на Каховській ГЕС. Але треба розуміти, що очевидно, скажімо, не треба багато... Нікому не треба доводити, що теракт на Каховській ГЕС – це була екологічна катастрофа і настільки масштабного впливу на довкілля, як було під час сходження води з водосховища, поки що це найбільше, що зробила Росія для того, щоб сплюндрувати територію України, саме природню територію. Але якщо говорити саме про суму збитків, то треба опиратися на методики, які є у міжнародних судів, тому що збитки, вони мають сенс на рівні міжнародних судів. Але, на превеликий жаль, у нас ніхто не документує збитки саме за цими методиками. Тим більше їх треба документувати безпосередньо спеціальним експертам під час того, як це відбувається. От такої можливості фізично немає. І в світі є буквально два випадки, коли хтось намагався з когось після, коли з країни, які постраждали, намагалися стягнути екологічні збитки в якості репарації з агресорів, які програли війну. І результати були зовсім не веселі. Це близько 3% від всього, що пред'являли агресору. Тому що довести на рівні міжнародного суду, що які саме були збитки, а для цього треба, щоб було задокументовано, що було до негативного впливу. От, наприклад, коли сходила вода з Каховського водосховища, вона затопила величезні території. Майже всі ці території – це національні парки і заповідники. Це не тільки населені пункти, переважно більшість за площею – це природоохоронні території, в тому числі ті, які охороняються ЮНЕСКО, ті, які охороняються на міжнародному рівні. І по великому рахунку, всі тварини, від найдрібніших до найкрупніших, які були на цій території, вони всі загинули. Загинула навіть риба, яка була в самому водосховищі, все, що жило в товщі води, і все, що жило в воді нижче по течії. Це все викинуто в Чорне море і загинуло в солоній воді. Це широким розчерком можна сказати, загинуло все. Але коли дійде до міжнародних судів,
треба буде надати документальні докази, скільки саме особин кожного виду живих істот було на цій території. А такої інформації нема і ніколи не було в Україні відносно жодного виду живих істот. Тому наша організація, Українська природоохоронна група, не закуплюється питанням саме грошової оцінки збитків. Нам важливо змогти допомогти країні порадами, знаннями, які можна отримати, аналізуючи, як змінюється довкілля внаслідок цих збитків. Тобто можна вірити в стрімку перемогу, яка настане незабаром, в поразку Росії, в розвал Росії, в відновлення України ще краще, ніж була до того, в це все можна вірити. Але дуже важко вірити, що вдасться саме порахувати суму збитків, яку вдасться довести. Але як можна скористатися знанням? От, наприклад, наша організація вже втретє організовувала експедицію на деякі частини, які можна тимчасово відвідати на Каховському водосховищі. І у нас там вже є зараз моніторингові ділянки. Ми дивимося за тим, як відновлюється природа. Насправді, певним чином нам пощастило, попри всю цю катастрофу, тобто це дійсна катастрофа, це можливо навіть декілька видів живих організмів вимерли внаслідок цієї катастрофи, тому що є дрібні тварини, які мешкали, наприклад, тільки на островах, які були повністю затоплені. І просто їх, ну я важко, ми ще не можемо це довести, бо ця територія недоступна, але вже зараз можна припустити, що, наприклад, там мурахи, наприклад, деякі там ще інші дрібні тварини, от вони просто, ця вся територія, де вони коли-небудь зустрічалися, вони дуже рідкісні, вони охоронялися, але єдине місце, де вони зустрічалися, було затоплено 6-метровим потоком бурхливої води. Ну, звичайно, що логічно припустити, що вони вимерли. Вимерли деякі види риб, швидше за все, які жили лише на межі солоності між Дніпром і Чорним морем. І їх також викинуло цим бурхливим потоком в більш солоні води. От. Але це все довести треба буде колись потім, коли ця територія стане доступна. Менше з тим, вже зараз також було, потім я говорив, відео з Каховського водосховища, і я вважаю, що нам дуже пощастило, що ця катастрофа відбулася саме 6 червня, не раніше і не пізніше, тому що саме в цей час українські місцеві види дерев, які ростуть біля Дніпра, а це кілька видів верб і тополь, сіяли своє насіння. Ну, всі знають, що на початку червня летить тополиний пух, так само летить з верби. І вся поверхня водосховища була вкрита насінням цих дерев. Це дерева, які класично ростуть вздовж річок. Ось. І відступаючи вода, так... Пане Олексію, на жаль, в нас вичерпане ефірне вікно, ефірний час. Але я вам дякую, по-перше, за вашу роботу, це надважливо. По-друге, за докладну, об'ємну і зрозумілу розповідь. А це важливо розуміти, я думаю, що доля екології нашої країни, як і екології світу в цілому, повинна непокоїти, гостро непокоїти всіх. І я дякую, що ви один з так званих, так би мовити, піонерів цієї справи. Я думаю, що решта підтягнеться абсолютно. Це Олексій Василюк, голова управління громадської організації «Українська природоохоронна група», ну або UNCG. Дякую вам.